Дорогі друзі, з вами Тетяна із Києва. Ми з вами вже дивилися колекцію жіночу. Кому цікаво, подивіться мої відео, ті, що є на каналі. А сьогодні ми з вами сходимо подивимося чоловічу колекцію. Можливо, вам сподобається щось. Та вашому чоловіку ви прийдете. А поки що ось так бігом покажу, що тут є. Такі шалики. Цікаві сумки є. Звісно, вони не кожні, не... але виглядають непогано. Ось така жіноча одежа. А зараз ми з вами сходимо в чоловічий відділ. Світлі одежі дуже гарно виглядають. Ось таке пальто. 9 тисяч гривень. Кардиган. 2800 гривень. Здається, я вам його не показувала. Ось такий. Ось такі є. Жакети, костюми. У кого дрес-код, ось бачите такі. Ось такий жакет. 5300 гривень. Ось такий. 5800. Теж. Кроватки. Куртки. Ось така. 7000 гривень. Хіп продажу. Вільветова. Доброго дня. 3500 гривень. Ось така чоловіча колекція. Худі 1700 гривень. Спортивні штани 1700 гривень теж. Ось така куртка 2800 гривень. Джинси 1700 гривень. Ось. Гарно виглядає це пальто. І коштує воно 8000 гривень. Це ось такий тоненький светр, який під сподом. А ось ця річ стоїть 11000 гривень. Така рубаха-куртка тоненька. І ще ось такі куртки є. 10000 гривень. Ну, приблизно 10-11000 гривень коштують тут куртки. Вельветова 2800, в клітинку теж 2800 гривень, світшоти такі тоненькі, правда, і коштують вони 1500 гривень.
що тут ще цікавого є? Худі, рубашки. Ось такі неформальні. 1700 гривень. Ось такі з гудзиками. Що тут ще? Коштує 2800 гривень. Чоколад. Ось таке худі 1700 гривень. І є, здається, сірі, такого болотного кольору, захисного. Так, що тут є цікавого? Джинси. Такі штани і джинси. 2300 гривень. Такі самі звичайні. Ось такі світшоти 1500 гривень. Є ще бежеві. Ось такі типу поло. 1700 гривень теж. Ну, такі, хто полюбляє спортивний стиль, можна щось тут купити. Сині ще є. Ну, все, базові кольори. Такі. 1500 гривень. Тоненька і широка смужка. Теж рубашки неформальні. Стоять 1700 гривень. Такі білі. Ось такий синій. Лакітний кольор теж непогано виглядає. І плащі ще продажу. Ось таке поло 2300 гривень. Бачите, так. Такий трикотаж на ньому. Так, цей плащ, він трохи такий, як утеплений, 8000 гривень. Ну, трохи-трохи, на таку не сильно холодну осінь, весну. 6000, ні, 5800. 2800 гривень. Ось такий светр. Самий звичайний. Ну, ось, друзі, напишіть мені, що вам сподобалось у цій колекції. Така сумка 4000 гривень, приблизно 100 євро. 1700 гривень. Різного кольору джинси, дивіться, скільки їх багато. Зараз глянемо, скільки вони коштують. 1999, коротше, 2000 гривень, приблизно 50 євро. Ось така чоловіча колекція. Можливо, вам щось сподобалось. Я буду рада, якщо я вам допомогла. Ось є такі чоловічі сорочки, 2300 гривень. Ось така дубльонка куртка, 4000 гривень без рукавка, а куртка у нас коштує 5300 гривень. І ось такий колір. Ось непогано худі виглядає. 2300 гривень. Тут таке лице, обличчя. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам щось сподобалось. Підписуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Коментуйте. Буду дуже рада. З прийдешніми святами. Бажаю вам здоров'я, миру і перемоги Україні, нашій любій Україні.
2800-3500 гривень. Пока-пока.